Перший сніг на Миколаївщині випав у Первомайську. У Миколаєві почали працювати пункти обігріву. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. У Первомайському районі випав сніг. Проїзд на дорогах державного значення забезпечений. Первомайська районна адміністрація попереджає водіїв, що необхідно тимчасово утриматися від поїздок автотранспортом. Вночі на дорозі поблизу Мигії утворився затор з 30 автомобілів. Через ожеледицю вони не могли піднятися на узвища. На місці працювала дорожня техніка. Тролейбусній лінії навколо мікрорайону Намив бути. Вчора на вулиці Озерній розпочали установку нових опор. Сьогодні до кінця року плануємо встановити, підключити освітлення, яке буде новітнє LED-освітлення. І вже наступного року, з початку року 2019, починати встановлювати контактну мережу для нашого тролейбуса. Валера, давай, майна! У нинішньому році підрядник планує встановити всі опори та підключити LED-освітлення. Опори придбали на заводі в Білій Церкві. Тривалість тролейбусної лінії – 3 кілометра. Вартість проєкту до коригування – 22 мільйони гривень. Стоїмость проєкту після перерозчету – порядка 40 мільйонів. Вартість проєкту після перерахунку – майже 40 мільйонів гривень. До 9 мільйонів – освітлення, стовпи. Плюс підсилюючі дроти ще на цих стовпах будуть йти, які будуть живити тролей. Трансформаторна підстанція, вона зараз замовлена. Вона робиться майже півроку, тому що там комплектуючі замовляються спеціально під неї. Ми сподіваємося, що у березні-квітні місяці роботимемо фундамент під неї і отримуємо її десь наприкінці квітня. Проєкт тролейбусної кільцевої лінії у мікрорайоні Намив розробили у 2016 році. Роботи мали розпочатись у 2017. Гроші на будівництво були виділені. Проєкт був зупинений під час імпічменту міського голови, тому гроші підрядник повернув до бюджету. Ми запустимо цю тролейбусну лінію, як і обіцяли. Я сподіваюся, всі ми разом з депутатами попрацюємо, аби виправити ті помилки, які ми самі створили в минулі роки. 132 опори замінять старі вдовж усієї берегової лінії мікрорайону Намив. Підрядник пообіцяв, що роботи будуть завершені у 2019 році. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві від сьогодні працює пункт тимчасового обігріву, пункти гарячого харчування та видачі теплого одягу для громадян з невизначеним місцем проживання. Де та яку соціальну допомогу можуть отримати ці особи? Дивіться далі. Проспект Миру, 2А. Це біля ринку «Колос». Тут розташований стаціонарний пункт обігріву, переобладнане бомбосховище. Відкривають його, коли денна температура повітря сягає мінус 5 градусів. На період холодів готуємо для людей такі споруди, заглиблені, які забезпечують нормальні умови життєдіяльності. Працює світло, вода, каналізація. Харчування здійснюється по іншим адресам. Тут вони тільки ночують і знаходяться. Всередині 80 койко-місць. Середня температура в приміщенні – 16 градусів. Двічі на день сюди заходитимуть патрульні. Ми провели роботу по підготовці як пункту обігріву, так і пунктів, де бездомним особам, де надано харчування. Такі пункти будуть відкриті в нашому центрі реінтеграції і в наших 4 територіальних центрах при кожному районі. Також центр реінтеграції буде організовувати один передвіжний пункт, який буде знаходитись біля церкви на вулиці Садовій, де теж бездомні особи можуть отримати гарячу їжу. Їжу готуватимуть в центрі реінтеграції бездомних громадян. Потім розвозитимуть по територіальних відділах. Директорка центру Ольга Вострикова розповідає, запасу овочів, сухих супів та інших продуктів вистачає. Набор всіх овочів. Ось тут і капуста, і буряк, і морковка, і сушені всі коріння. Поїсти гарячої їжі та отримати теплі речі бездомні також можуть в найближчих територіальних центрах соцпідтримки – в Центральному, Заводському, Корабельному та Інгульському районах.
Так, вони знають. З 10 до 11. Знову ж таки, є домовленість. В нас є термоси, ця вся їжа гаряча, гарної якості. І знову ж таки, тут мої спеціалісти здійснюють видачу їжі. Усім, хто у цей день до нас звернувся. Вони про це знають. Сарафанне радіо в них добре працює. Тобто вони приходять. В кожному з територіальних центрів та в центрі реінтеграції є банк одягу. Так соціальні робітники називають речі, які приносять городяни у якості матеріальної підтримки. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я завершую ранковий інформаційний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наступний дивіться вже по обіді о 13:30. А команда нового дня продовжує свою роботу. В них залишилось ще багато цікавого. Тож залишайтеся на телеканалі Миколаїв.